Незвичайні поєднання кольорів та особлива передача образів – візитівка художниці Оксани Здоровецької. Її дебют у Южному відбувся в НВК імені В'ячеслава Чорновола. Аби подарувати більшій кількості южниців творчість одеситки, роботи перенесли до міської галереї. Відкриття експозиції відбулося 11 квітня. Познайомитися ближче з творчістю Оксани до виставкової зали завітали і журналісти студії «МИХ». На зміну серйозним та фундаментальним роботам Віктора Потіряйко до Южинської галереї прийшли легкі та яскраві картини Оксани Здоровецької. Роботи художниці виконані у стилі графіки. Для передачі того чи іншого образу Оксана використовує поєднання гуаші, акварелі, темпери та білила. Квіти, абстракції та пейзажі, написані простими фарбами на папері, створюють відчуття справжньої легкості. На творчість, як зізнається Оксана, її надихають найрізноманітніші речі. Надихає. Ну, де природа, де просто власна фантазія, де українське мистецтво традиційне. Ну, якось так. По-всякому по-різному. От, наприклад, за вашою спиною робота, яка написана з натури. Тобто, от, це натурна замальовка, квітка. А поруч робота, яка присвячена зимі, ну, така асоціативна, не з натури. До нашого міста картини Оксани Здоровецької потрапили з легкої руки Лариси Дем'янишиної. Давню знайому ще зі студентських років художниця неодноразово запрошувала до Южного. Я дуже люблю Оксанині роботи, вони дуже щирі, вони дуже професійні, тут два в одному, і така життєва мудрість, і відвертість, щирість, сердечність і професійність дуже висока. Дехто бачить в цьому якесь щось таке дитяче, але коли дорослий художник може малювати, відчувати як дитина, то це тільки дуже-дуже багато плюсів. Першими познайомитися з творчістю одеської художниці прийшли южниці, які і самі мають відношення до мистецтва. Це гуашева робота, така легка, така от, нічого не нав'язує, така приємна. Создає таке хороше настроєння, дуже акуратно оформлені, кожна картина по цвету, так як все так дуже гармонічно, чувствується рука професіонала. Вона наталкиває на фантазію, наталкиває. Смотриш і сама доповняєш другий раз. Да, интересно, необычно. Меня поразило ее детское восприятие. Я почему-то думала, что это и очень молодая художница, просто не знала. Но когда вошла, и думаю, боже, человек сохранил детское восприятие окружающего мира. Мне настолько вот радостные краски, замечательные работы. Виставка триватиме до 29 квітня. Познайомитися з творчістю Оксани Здоровецької у Южинській міській галереї можна щодня, окрім понеділка, з 10 до 18:00.